Сьогодні Україна вшановує захисників Донецького аеропорту кіборгів. 20 січня – дата, коли завершилася героїчна оборона Литовища, що розпочалася в травні 2014 року. Наші захисники 242 дні тримали оборону над старим і новим терміналом ДАПу. За це їх і прозвали кіборгами. 20 січня російські найманці підірвали термінал, який вони обороняли. Його стіни і перекриття обвалились. І саме за цей один день Україна у ДАПі втратила найбільше своїх воїнів – 51 захисника. Загалом, захищаючи Донецький аеропорт, загинула сотня військових. Уже 22 січня останні вцілілі захисники залишили зруйнований термінал. Сьогодні президент Зеленський узяв участь у вшануванні пам'яті українських військових, які у цей день у різні роки війни загинули за незалежність України. Біля пам'ятного дзвона пролунало 54 прізвища полеглих бійців. Кожного вшанували залпами зі стрілецької зброї.